Це настільки погано, що аж гарно. Я проти, щоб це викладали. Це навіть галичан розсмішить. Та я сюди вже як додому ходжу. Хай, це мінус перший. В новому сезоні ми змінили правила гри. Тепер гості грають проти суфлера. Вони читають вигадані новини, які бачать вперше в житті. За кожен жарт, з якого ніхто не засміявся, ми донатимо на ЗСУ. Полетіли! Добрий вечір, країно! Це новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії людина, яка... після котрої паспортний стіл закрився на обід, щоб поорати з цієї хуйні. Фелікс Редька. Та дівчина, яка може сісти на обличчя як в повздовжньому, так і в поперечному шпагаті. Катерина Нікітіна. До новин! Новини шоу-бізнесу. Володимир Остапчук озвучив Супер Маріо, адже заліз в трубу не одній принцесі. Юрій Барда, щоб їбався німісілом, бо його пруть всі препарати, що не продають без рецепту. Стало відомо, що Фелікс Редька такий зібрав жовтневий, але піздець, скільки грошей витратив на Лего. Сенсація! Стало відомо, що Хазбік – це випавша геморагіальна шишка Рамзана Кадирова. Дон-дон. Микола Тищенко виклав пост, що в героїчному бою відвоював Тедаст 2. Олег Вінник подряпав собі хуй. Бо ненавидить його за те, що він секун. А чому саме подряпав? З усіх можливих маніпуляцій зі своїм хуйом, чому подряпав? А зараз на зв'язку кореспондентка, яка уважно слідкує за подробицями викриття Спартака Суботи, бо їй більше нехуй що робити. Поліна Василина. Поліно, ти в ефірі. Скажіть, чому Спартак скрив своє справжнє ім'я Саша? Вітаю, бо він їбав рот, щоб його звали так само, як Підана. До речі, тут стоїть Настя Оруджева, яка засмучена тим, що під час прийому в Спартака він і намагався її зґвалтувати. Студія. Поліно, скажіть, чому ви в сторіс викладаєте тільки те, як ви волонтерите та займаєтесь спортом? А як сіньку хуячити з подружкою не викладаєте? Та скажіть, чи є в цій історії російський слід? Так, подейкую, що Лариса Доліна колись сиділа в Спартака на обличчі, тому якщо придивитися, то в Спартака можна побачити засос на носі. Поліна, а що ще поганого зробив Спартак, крім того, що повірив в Яновича як в шоумена? Він примушував дивитися своїх клієнтів стендапу Жені Короткова зі словами «Ось бачиш, твоє життя ще не така пісна залупа». Також Спартак показував клієнткам свої дікпіки та питав, що ви бачите на цій картинці, та ображався, коли ті відповідали «Схоже на кажана якогось». Якими саме психологічними методами проводив лікування Спартак? Психоаналіз. А саме змушував пацієнтів кричати на баночку із сечею, а на прийомах по четвергах Спартак бив клієнтів поїбалу мойвою, бо четвер – це рибний день. До речі, кажуть, що у Спартака такі накачані руки, бо він на постійній основі надрачував одночасно двом ОПЗшникам. Чи відомі їх імена, Поліна? Так, я тут. Чи відомі їх імена? Так, Нестор Шуфрич та Наталя Королевська. Це сенсація, тобто в неї хуй. Зараз я маю на увазі Нестора Шуфріча. То що планує далі Спартак? Кажуть, що його до себе кличе Паша Мерседес, щоб скоротати домашній арешт з красивим хлопчиком. Будемо далі слідкувати за подіями. Студія. А зараз на зв'язку людина, яку при народженні лікар шльопнув по жопі, і вона сказала: «Давай жорстче!» Поліна Василина. А ми продовжуємо. Батьки Віталія Гордієнко думали, що він закрився в кімнаті, щоб подручити. А насправді він шукав в російському порно імперські наративи. Я вибачаю, що такі наративи. Новини медицини. Модні гінекологи роблять кальянтом на молочниці.
він модні самий. От є модні гінекологи, трендові. Після того, як Путін круто, що у вас Путін з маленькою в фльорі. Після того, як Путіна оголосили в міжнародний розшук, він з офіційною заявою звернувся. до Сергія Чудаєва. Заява починалася зі слів: «Чуєш, можеш мене з Росії вивезти як крису Щегеля? Чи спочатку треба сольний концерт продати на Світ ТВ?» Спонсор наших новин – магазин одягу «Спартак Субота». «Спартак Субота» – ніякий це не магазин одягу. А зараз на зв'язку людина, яку багато хто знає, як в перемотає його нахер одразу на байдака. Євген Коротков. Женю, ти в ефірі. Добрий день, студія. Я знаходжусь біля Києво-Печерської лаври. Стало відомо, що донедавна деякони Московського патріархату не ковтали сперму, бо в піст заборонено розважатися. Також біля лаври було помічено Олександра Усика. Кажуть, що він допомагав винести з церкви ікону «Щілині між зубами». Женю, скажіть, це правда, що коли підпільний стендап хоче піти в сауну, вони просто кличуть Антона Тимошенко в гримерку, тому що він пізда, який душніла. Та що ще цікавого довелося дізнатися на місці подій? Також при обшуку СБУ винесло з будинку 30 кг золота і 25 кг срібла. За нашою інформацією, це була найбільша колекція анальних пробок в Україні. Колекція Віталія Козловського тепер на другому місці. До речі, Пашу Мерседеса спеціально посадили під домашній арешт, а не в СІЗО, щоб він на Великдень не міг зі знайомими мужиками побитися яйцями. Студія. Дякую. На зв'язку була людина, яка пройшла тернистий шлях від якийсь хуй з бродячого до якийсь хуй з підпільного. Євген Кротов. Якийсь хуй з підпільного. Якийсь хуй з підпільного, я ж сказала. Все. На сьогодні це були всі новини на мінус першому. В студії зі мною працювала людина, у якої зір, як її довжина хуя, теж мінус два. Фелікс Редька. А також людина, яка думає, що «Анна Алхім» – це нова книга Пауло Коельо. Катерина Нікітіна. Став лайк, дзвоник, підписуйся на канал, якщо хочеш дізнатися, як Монатіка знайшли на кордоні в банці з піпротеїном. Слава Україні! Все, дуже дякую. Тепер? Банки з піпротеїном. Достатньо. Та ну, не знаю, я б не сказала, що думаю, вони жорсткі. Думаю, що плюс-мінус всі, хто отримав всі жорсткі жарти, вони всі на ці жарти заслуговують. Я так не думаю. Ну, Спартака підзаїбали конкретно, тут не могли злізти. Я про Кадирова. Не знаю, мені здається, що це все приколи такі, ну, тут такі підйоби, які, мені здається, нормально, ну, нормальні. Ну, типу, це... Знаєш, ніби відчуття, що ти сидиш в компанії своїх ліпших друзів, і ти можеш так накидувати саме от в такі компанії. Мені здається, це дуже небезпечно казати, що ОПЗЖ – це компанія наших. Ну, я в плані ці накидони, ці жарти. Якраз такі, мені здається, через це і буде відчуття, що ми всі дуже близькі. Ну, я вже мала досвід, я дивилася, всі випуски були ще гірше, ще жорсткіше. Ну, тобто жорсткіше. Але тут достатньо. Мені здається, що не можна жартувати тільки про Володимира Олександровича Зеленського. Чого? І не знаю, отак скажу. А якщо по-доброму? Шо? Ага, ти ж з кварталу, так? Да? Ну, звісно, не можна. Та що, про що не можна жартувати? Про смерті людей наших не можна жартувати, і про військових наших не можна жартувати. Ну, типа. Не взагалом про війну, бо є... Ну, ні, чекаю, про війну ж багато. Ні, ну комедія як я працює? Кажу, комедія – це завжди війну, треба... Да. Треба бити знизу вгору. От не можна ті, хто страждає, висміювати. Це, ну, типу, принципове правило. І якщо ти смієшся завжди над тими, хто там на горі, хто мудачок, то це все окей. Можна як завгодно жартувати. Ну, я думаю, що не можна жартувати... В цілому поку, так? Да. Та я хотів Фелікса під'їбати зараз, але думаю, не треба.
Так, все добре, не буду вас повинувати. Дуже дякую всім за мотор. Дякую. Дякую. На сьогодні це всі новини. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!